Будь уважним на дорогах, залишишся на свободі. Цю просту істину забув 43-річний житель Любашівки. Чоловік порушив правила дорожнього руху і був зупинений поліцією. Водій помітно нервував. Ще пак, в авто був так званий обріз мисливської рушниці. Коли його знайшли поліцейські, порушник запропонував вирішити питання на місці за 3 000 гривень. І вже почав витягувати купюри. А з ними іще одну статтю своїх злочинів. Відомості про подію були внесені до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною 1 статті 263 та частиною 1 статті 369 Кримінального кодексу України. За незаконне зберігання зброї правопорушнику загрожує покарання до 7 років позбавлення волі. За пропозицію неправомірної вигоди поліцейському до 4 років позбавлення волі відповідно. Згідно з чинним судовим законодавством, у разі наявності декількох статей найбільший строк поглинає менший. Покарання за сукупністю немає.